Добрий вечір. Творча група програми «Тема дня» повернулася із відпустки. І сьогодні, у понеділок, 12 серпня, ми розпочинаємо новий сезон. Нагадаю, що від 1 серпня у салонах запорізьких маршруток водіям забороняється слухати радіо та музику. З метою забезпечення безпечної, зручної поїздки пасажирів таке рішення ухвалив виконавчий комітет Запорізької міської ради від 24 липня. Чи підвищить нова якість перевезень у громадському транспорті та як вплине на інформаційну безпеку в регіоні, до речі, до нас все ж таки доходять частоти радіостанцій Російської Федерації, про це сьогодні у темі дня. У студії для вас працює Наталя Зворигіна, з сурдоперекладом допомагає нам Анна Кириченко. І я вітаю наших гостей у студії, пані Тетяну Ярмохіну, громадську діячку, яка, до речі, виступила однією з ініціаторок цих означених змін. І вітаю також пана Іллю Жукова, головного спеціаліста управління з питань транспортного забезпечення та зв'язку Запорізької міської ради. Добрий вечір, друзі. Вдячна, що ви завітали до нашої студії. І зразу, говорячи про ці нововведення, я хочу показати нашим читачам скрін з сайту міськради, про що саме йдеться у цьому рішенні. Покажіть нам, будь ласка, це рішення. Автоперевізникам, які надають послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування міста Запоріжжя, забезпечити охайний одяг, чемне поводження з пасажирами водіїв міського громадського автотранспорту, використання аудіопристоїв виключно для оголошення, найменування і тривалості зупинки. Контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Сергія Мішка. Фактично, нові правила діють вже 2 тижні. І хочу нагадати ще раз нашим телеглядачам, що приводом до цих змін стало прослуховування одним з водіїв маршрутки радіостанції Російської Федерації. Нагадаю, що це країна-агресор, котра розпочала війну проти України. Ще це сталося 13 червня. Виник конфлікт між пасажиром, чоловіком нашої гості, пані Тетяни, і водієм. І наші колеги з новин стежили за цими подіями. І давайте згадаємо, як це було. Давайте згадаємо, подивимося цей сюжет. Разом із дружиною у маршрутному таксі номер 80 їхав пастор Андрій Ярмохін. За його словами, почувши із радіоприймача російські новини, зокрема про досягнення президента Росії Володимира Путіна, він попрохав водія вимкнути радіоприймач. Він не відреагував перший раз. Я зробив ще 2 зауваження, попросив, щоб він просто вимкнув чи зробив тихіше. Він нічого не відреагував. Тоді я підвівся з міста та вирішив його сфотографувати, щоб можна було викласти в мережу, що така-та людина слухає російські новини. Коли я його почав фотографувати, він на зупинці університетська, він вихватив у мене телефон і жбурнув його в вікно на проїжджу частину, і він розлетівся на частини. І потім він мене вдарив в маршрутці. Я оббіг маршрутку для того, щоб його затримати. Моя дружина вийшла, щоб він нікуди не поїхав. Свідком події став запоріжець Денис Кисельов. Я сидів на зупинці, бачив, як жінка кричала: «Викличте поліцію! Викличте поліцію!» Ніхто не озивався. Думав, піду, запитаю, що трапилося. Жінка сказала, що викликайте поліцію і фотографуйте номер. Я номер сфотографував, водій наїжджав на неї маршруткою. Він не хотів об'їхати, він на неї їхав, щоб вона пішла. Побив її чоловіка. За коментарем щодо події звертаємося до начальника управління транспортного забезпечення і зв'язку Запорізької міської ради Олександра Власюка. Я займаюся цим уже ділом, я дав доручення, але поки я не отримую офіційну відповідь з поліції, кваліфікацію дій одного чи другого, я не буду нічого коментувати. Я надав наказ проводити службову перевірку цього питання. Поки крапка на цьому. Відразу після інциденту Андрій Ярмохін звернувся із заявою про побиття до Олександрівського районного відділення поліції. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження, триває досудове розслідування. Наша творча група програми «Тема дня» також слідкувала за цими подіями. І 19 червня у нас тут відбулася така ж програма «Тема дня», де ми з пані Тетяною обговорювали цю ситуацію, реакцію влади, говорили про інформаційну безпеку. У мене до вас запитання, пані Тетяна. Чим завершилися перемовини, зокрема, з перевізником? Наскільки я пам'ятаю, ви навіть хотіли забрати заяву, якщо вирішиться питання на користь головної ідеї убезпечення пасажирів? Ну, взагалі-то, в мене чоловік священник, да, і, ну, такої, ну, замислу такого, щоб там, ну, когось там, щоб кримінальне провадження довести до краю, там, все такого не було. Ну, навіть, просто ми діяли, ну, розумієте, коли це згаряче все, і я як юрист, я фаховий юрист, що перше, що треба поліцію гукати, і що треба подавати заяву, тому що є побиття. І потім з перевізником ми домовилися про те, що, тому що водіїв багато і, ну, психічне навантаження на них під час роботи. Ми ж бачимо, пасажири різні насправді бувають, і різні речі, щоб ми домовилися, що ми жодної, до речі, ще хочу сказати, бо там в коментарях писали, пост набрав там 1000 коментарів, 1000 перепостів, які я в Фейсбуці написала, да, то писали, що тепер бабло робити будемо. Так що, ну, тобто я захворіла, чоловік захворів, але жодної копійки ми не отримали і не було цієї мети, і ми не претендуємо ні на яку компенсацію, я зараз зразу кажу. І з перевізником саме, з Ігорем Олександровичем Здоріком, ми домовилися, що вони зателефонують, і ми будемо, як досвідчені, в мене чоловік-капелан, який має диплом, і ми будемо робити такі, як, ну, уроки чи не уроки, але просто співпраця, щоб у нас була з самим перевізником. Роз'яснювальна, да, робота. І там є фото, де чоловік і цей водій, ну, тиснуть руки один одному і в поліції, тобто ми забрали заяву. Тобто консенсусу ви досягли? Ми забрали заяву, закрили провадження і все це… Почався конструктивний рух. Конструктивний рух для того, щоб до мене почали, що почалося? Почали дзвонити люди, телефонувати, почали писати в особисті. Того маршруткою закрили, протягнули, там документи, що шкіру. Той упав, пролетів, тому що, ну, з кінця маршрутки всередину. Тобто я, ну, і, але я ж не могла це вирішувати. Да, тобто це нагальне питання, і я думаю, що це просто цей випадок з нами, це не то, що заради нас це щось зроблено, ні, просто, ви знаєте, один фахівець мені сказав, що це як був такий айсберг, поштовх, да, і айсберг, який от перекинувся, перевантажила вже оця частина, що стільки постраждалих, і одна, до речі, активістка написала, тому що, ну, ми віруючі люди, і я думала, чому ми потрапили в таку ситуацію, для мене це важливо, моральний аспект. І коли я зранку читаю допис, ну, людини, ну, захоче вона сама напише, вона каже, так якщо пані Тетяна, її чоловік, вони публічні люди, і отак з ними, то скільки ж стареньких, скільки ж дітей, скільки ще страждають від такого. І, ну, ми зрозуміли, що треба щось зробити, і я дякую дуже Олександру Олександровичу особисто. До речі, давайте передамо слово пану Іллі. От як ви цю ситуацію можете прокоментувати? Ну, по-перше, дуже жаль, що такі інциденти проходять на автобусних маршрутах, це не є коректно. Що тут можна зробити? По-перше, це робота, яка попереджує такі інциденти. Це, як управління з питань транспортного забезпечення, регулярно проводяться наради з керівництвом підприємств автоперевізників, з їхніми представниками, які безпосередньо працюють з водіями для того, щоб постійно нагадувати, що є правила, не можна себе вести, не можна відходити від цих правил, бо це все має наслідки. Так, ви правильно сказали, що є дуже велике психологічне та моральне навантаження, як на пасажирів, в зв'язку з тим, що літо, дуже жарко, людей багато, також і на водії, тому такі інциденти, на жаль, відбуваються. До речі, щодо правил. Наші новинарі підготували теж сюжет невеличкий про те, які саме правила запроваджуються. Будь ласка, давайте переглянемо цей сюжет. Нові правила для керманичів передбачають охайний вигляд, відсутність музики в салоні авто та чемне ставлення до пасажирів. Якщо якийсь із цих пунктів не відповідає дійсності, ви маєте зафіксувати це порушення і звернутися до міського управління транспорту та зв'язку. Музика мене якось обходить, а коли курять і це йде все у салон, це, вибачте, є місця, де треба курити, бо я не курю і я не хочу, щоб моєму здоров'ю зашкодило таким чином. Кожен раз, коли садишся в маршрутку, це відбувається. Щоразу, як сідаєш у маршрутку, це відбувається. В основному конфліктують пенсіонери та водії. Якщо так вирішила місцева влада, то потрібно виконувати. Люди нині люті, і музика буває з нецензурними словами. І ось тут стоять у відстійнику, лаються і палять у салоні. Влітку палити в салоні – це не по-людськи. Шорти і шлюпки – це не гарно, але дим від цигарок – це найгірше. Я думаю, що нічого не зміниться, нічого не працює. Це думки пасажирів на кінцевій зупинці бульвар Шевченка. Водії від коментарів відмовилися. А це місце для відстою транспорту неподалік порту. Тут зупиняються водії 4 різних маршрутів. Про нововведення ще не чули, тож коментують неохоче. Молодіж як загрузиться, я включить музику погромше. Другі призирають музику. Тут же шпалка з двох кінців. У мене ще маєчка, то є в сіточку, груди на розпашку. Подивися, якось воно аж неприємно. Я чоловік, який вожу людей. Я людина, яка перевозить людей. Я не робот. Мені потрібно з ними спілкуватися. А вони всі з бананами у вухах. Я не брудний. Але ті пасажири, яких я воджу, це жах, наче бомжі. Я хочу возити чистих і чемних. А воджу всіх. Почніть з себе. Пасажири, ви не знаєте своїх обов'язків, як поводити себе у транспорті. Права пасажирів нині більш захищені, але не варто забувати і про обов'язки. Не можна штовхати водія, відволікати його від кермування, а також впритул знімати на відео, тому що може статися аварія. Пасажири, да, пасажири, це чаще буває. Ось пасажири. Так, у пасажирів це частіше буває. Кожен має дотримуватися правил елементарних, правил ввічливості. Але не всі їх знають. Дуже шкода, що не всі містяни їх дотримуються. Як вони люблять їздити. Ну, як всі люблять їздити. Щоб чисті були, щоб підстрижені були, і музика ця. Водій щось говорить, а його не чують, бо у навушниках. І навпаки, якщо у керманича грає музика, він не чує. Від того і конфлікти. На керманича, який порушить правила, чекає штраф у сумі 500 гривень за один випадок. Але тільки тоді, якщо він зафіксований на електронні носії і офіційно зареєстрований. Ось такі нині діють правила перевезення. Пані Тетяна, коли ви домовлялися забрати свою заяву із поліції, ви на таке розраховували? Коли ми забирали заяву з поліції, ми забирали не взамін на це. Заяву з поліції чоловік забрав, тому що заява з поліції – це особисто людини на особисту людину. І Андрій забрав, тому що він віруюча людина, він простив, він хотів, він там примирився, він там йому говорив, і це між ними розмова була про що. Тобто це не пов'язані речі особисто, але просто… Маєте задоволення від того, що процес іде, розвивається саме таким чином? Дивіться, я за те, щоб правовим способом владнати будь-який конфлікт. І ось я зараз Іллі казала, поки йшло, бо я і водіїв захищаю іноді від пасажирів. Ну, коли інша сторона, ми тут чули. Зрозуміло. І я хочу сказати, що це дуже гарний приклад, коли у нас є зараз документ, і у нас, я просто, знаєте, там одна жінка, у якої брали інтерв'ю, вона сказала, нічого не зміниться, нічого не... Так взагалі, це неможливо так казати. Треба робити, надіятися. Це гарний приклад співпраці громадськості і влади. І в мене запитання до пана Іллі. А скажіть, будь ласка, от ви за взірець, який брали, щоб ці правила у нас впровадити? І чи діють аналогічні правила в інших містах України? Досліджували це питання? Так, є правила пасажирських перевезень з... У кожному місті вони свої. Це є така тенденція, бо ще минулі роки, тобто кожне місто само по собі розробляє цю документацію. Але основою для цього є це закон про автомобільний транспорт та постанова Кабінетів Міністрів щодо правил перевезення пасажирських перевезень на автомобільному транспорті. І це є еталоном, але не всі аспекти цієї автомобільної діяльності прописані в цих правилах та в цих законах. Тому ми на місцевому рівні, от у нас трапився випадок, ми на нього відреагували. Сама ідея цього для того, щоб влада і громадяни мали діалог. Для того, щоб пасажири, для цього є контактний центр міста. Давайте, до речі, послухаємо, що самі городяни говорять про ці правила. Будь ласка, бліц-опитування, до речі, це не є соціологічне дослідження. Це просто ми вийшли на вулиці Запоріжжя і спитали наших земляків, що вони думають з приводу того, що зараз відбувається на пасажирському транспорті. Будь ласка, покажіть нам цей бліц. Є дуже такі люди приємні, які поважають пасажирів і ставляться до них, до питань до їх. А бувають такі, які не дуже, як вам сказати, ставляться до людини. Ні, не грає. Я знаю, що є такий закон, що не музика, нельзя, щоб були, не розмовляли по телефону, так що нічого, я не слышу. Обикновенно об'являються зупинки, яка наступна, щоб трималися, ніякої музики я не чула. В принципі, мене влаштовує. Я пересуваюся зазвичай такими маршрутками, де немає гучної музики. Взагалі не чув жодного разу. Останнім часом так, після того, як завість за них стало трохи краще. А я не звертаю увагу на музику. Ну і ще б, як наїхали на них. Ну ще б пак, як наїхали на них усім Запоріжжям. Чемні, коректні стали, висловлюватись перестали – це раз. І пенсіонерів стали допускати. Вочевидь, їм стали платити. В цілому агресія вже спала. Такі думки висловлюють наші запоріжці. Пані Тетяна, можна вже на цьому зупинитися? Чи треба все одно рухатися далі, досягати якихось більш кращих результатів? Я хочу, знаєте, закликати запоріжців, щоб ми зараз допомогли владі контролювати виконання рішення. Тільки давайте будемо це робити чемно. Я хочу приклад навести. Тобто є одна моя знайома. Я прошу пробачення, у нас є телефонний дзвіночок на прямий ефір. Будь ласка, ми можемо почути його? Слухаємо вас уважно. Нам сюди не чутно. Яке питання? Якщо можна, скажіть в студію, яке питання? Дзвіночок зірвався, я перепрошую. І тобто, це, до речі, одна з постраждалих на перевезенні, там колись її причинили маршруткою одяг, і вона впала, і протягнули, тобто вона була. І коли вона знала про це вже рішення міськвиконавчого комітету, і вона сіла маршруткою, і гучно музика грала, вона підійшла до водія, нахилилася, не торкаючись, і сказала: а ви знаєте, є вже рішення горсовета о том, щоб не було ніякої музики, крім остановок. От я зараз вас сфотографірую, і вас потім оштрафують. І він раз, і він виключив. Тобто не конфліктно, не ображаючи. Пані Тетяна, давайте послухаємо телефонний дзвіночок, якщо можна. Слухаємо вас. льготних пассажиров, пенсионеров, инвалидов и так далее. Есть ограничения или нет? Можливо, озвучити? Знову вибило. Зрозуміло. Да, перепрошую, що я вас перебила, але... Тобто допоможемо владі, може навіть такий флешмоб зробити, знаєте, хештег, що допоможемо владі контролювати виконання рішення. Ну, виконувати цей закон. Це насправді гарно і добре. І коли я зустрічалася з людьми різними, і коли кажуть, наприклад, що водій – це людина, і він 8 годин там рулить, йому треба щось слухати, то взагалі-то людина і стоматолог, і інколи там неприємно, але не включають музику. І там, я не знаю, мастер педикюру теж, але не включає музику. Продовжуючи тему, хочу спитати пана Іллю, а чи готові ви, місцева влада, продовжувати цю роботу? І, до речі, ще питання від наших телеглядачів надходило. Якщо що, то куди скаржитися? У нас було там, що скаржитися можна. До кого скаржитися? Ну, по-перше, в нас є контактний центр міста, який передбачений саме для цього. Там в електронному виді, за телефоном можна зареєструватися, залишити звернення або скаргу, вказуючи, нам поліпшувати буде наша робота, якщо будуть вказувати дату, час. Ви можете назвати номер цього контактного телефону? 787-1580, це звичайний стаціонарний телефон, на якому є міська урядова гаряча лінія, обласна. Відповідно до закону до звернення громадян, все одно всі звернення будуть адресовані відповідному органу місцевої влади. Тому всі питання, всі скарги, звернення розглядаються відповідно закону. І я кажу, чим можна нам допомогти. І ще одне питання. Скільки пільговиків маршрутчик може брати з собою за один раз? Без обмежень. Без обмежень. Шановні телеглядачі, оце був дзвіночок, який у нас 2 рази зірвався. Ми відповідаємо без обмежень. Так. Дякую вам, друзі, за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що ми підняли таку тему важливу для нас. Я дякую нашим телеглядачам, що також були сьогодні з нами, з нашою програмою «Тема дня». І до наступних зустрічей. Наш час – 19:20 щодня. Ми чекаємо на зустрічі з вами. Дякую.